Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Полуниця в шоколаді – відома класика. Якщо вона виготовлена власноруч, то ще смачніша. Будемо говорити сьогодні про полуницю, про шоколад і різні смаколики. Прийшли до нашої студії дівчата, які все це виготовляють і, звичайно, формують дуже гарні, класні букети, такі подарункові можуть бути, а можна просто насолодитися ввечері чи зранку такою смакотою. Тож я з задоволенням представляю сьогоднішніх гостей. Це Анастасія Просяник та Єлизавета Чопик, майстрині з виготовлення полуниці в шоколаді і не лише її. Бо сьогодні ми розкажемо і покажемо вам, як можна виготовити не лише полуницю, а ще багато чого смачного. Дівчатка, рада вас вітати і рада бачити у нашій студії. Добрий день. З приводу полуниці і з приводу того, що ви виготовляєте, це взагалі така відома в світі класика, спорідненість шоколаду і полуниці. Це дуже смачно, надзвичайно. Чому саме на таких смаколиках ви зупинилися? Давайте, Настя, з вас почнемо. Да, давайте. Еще раз хотела бы вас поприветствовать, поблагодарить за то, что вы нас сегодня пригласили, поприветствовать всех зрителей, которые будут нас смотреть сейчас по ту сторону экранов, и рассказать немножко о нас. Меня зовут Анастасия, это мой партнер Елизавета, и, как вы правильно заметили, мы занимаемся клубникой в шоколаде, и не только. Вот на данный момент вы можете видеть здесь букеты с клубники и наборы с клубники из бананов в шоколаде. А тут, до речи, полуниц не видно. Так? Тут да, так все закрыто. На самом деле, да, все это очень так выглядит, как конфетки. То есть очень многие люди вначале не верят в то, что это может быть клубника, но это действительно так. И самое интересное, и самое прекрасное, что может быть, мне кажется, это есть ее именно зимой. То есть это уже такой некий эксклюзив, знаете, когда вы зимой, на улице снег за окном, а вы едите клубнику в шоколаде. Это такой кусочек лета, о котором вы вспоминаете и наслаждаетесь. Это, знаете, правда, дівчата, очень вкусно, и у нас много поклонников. Це робите. Так, творчість справді присутня, бо так оформити полуницю, я думаю, не кожному вдасться, бо полуниця так закрита в шоколад, різні горішки, якісь приправки. Тут ще, я дивлюсь, цукати. Ну, все, що завгодно може насправді бути в цій полуниці. Лише що говорить про те, що це вона, що це ягідка, це зелені листочки, які ще там залишилися. Це правда. За них треба триматися, правильно, Настя? Так, да, все вірно. Ага, Єлизавета, можете спробувати. Можна скуштувати навіть, так? Прямо зараз, щоб зрителі побачили, да, ваш неподільний ефект. Добре, я скуштую з задоволенням. Ну, от оберу ось цю полуничку, візьму її, ага, а її не так просто взяти, але можна, так, полуничка да, з горішками, так? Так. Да. Угу. Ну, спробую. Дуже смачно, дівчата, тонесенький шоколад, а полуниця, подивіться, от вона, і видно її, видно, як вона виглядає, ну, це справді неймовірна смакота. От знаєте, ті радощі, які можна собі дозволити, можливо, деколи, не кожного дня, тому що полуниця і такий тонесенький, дуже смачний шоколад ще й з горішками – це просто неймовірно. Ну, так, можна тепер говорити про все це. Дівчатка, ви пригощаєтесь чаєм, тому що з холоду зараз на вулиці зимно і… Ми але можемо... у нас літо. Так, а у нас літо. Ми можемо так їсти полуниці і пити дуже смачний чай, так? А з приводу таких букетів, от, Ліза, хотіла запитати вас, букет сам по собі, він зараз видозмінився. І окрім квітів, даруємо ми все, що завгодно. Да, конечно, это, как по мне, очень оригинальный, в принципе, такой подарок. Ну, цветы, что с ними сделать? Их просто выбросил, и все. А букет с клубники или, в принципе, с других продуктов, ты его скушал, угостил других, пришел в гости с ним. Это намного, как по мне, интереснее, оригинальнее, чем просто букет цветов, которые завяли через 2-3 дня, ну и все. Погоджуюсь, дівчатка, ну, після того, як я скуштувала вже цю полуницю, я тепер можу багато чого запитати ще більше. Дуже тоненька така шоколадна обгортка у цієї полуниці. Чому саме так? Я бачу, що там поєднання смаків дуже врівноважене. Тобто полуниці багато, шоколаду трошки, і солод, і такі горішки, і все це в поєднанні дуже смачно. Хто обирає таку рецептуру? Як готуєте ви полуницю? І
взимку, якою вона може бути? Настенька, ну давайте вже ви, да, так? Давайте. Я отвечу. О рецепті ми, наверное, немножко оставим все равно его в тайне, поскольку звичайно, это, можна, скажем так, тайна нашего бізнесу, наш эксклюзив, наша та изюминка, которая есть, підсипаєте, да, именно у нас, щоб було смачніше. Так, да, потому что на самом деле этот бизнес еще не достаточно развит, у нас достаточно мало конкурентов, но в любом случае они есть и в нашем городе, и в других городах, но я думаю, у каждого бизнеса, у каждого предприниматель есть, да, такая своя изюминка, которую каждый добавляет, да, и это уже оставить в секрете для того, чтобы оно и делало именно вот такой вот эффект. Сейчас зимой мы пользуемся либо импортной клубникой, которую завозят с Египта, из Греции. Она тоже очень вкусная, она не менее полезная. Да, конечно, хотелось бы, чтобы нашу клубнику выращивали круглогодично, но, к сожалению, из-за температурных условий вот сейчас мы завозим и берем эту клубнику у поставщика вот, непосредственно. Но она также является очень безумно вкусной, сладкой и полезной. З приводу цієї полунички ми можемо відкрити і показати зараз, як вона буде виглядати. Да, конечно. С удовольствием. Ой, смака там. Мы тут добавили голубику еще. Держите, пожалуйста. Угу. Как бы так продемонстрировать. Ну, ви знаєте, людина, яка отримає такий подарунок, я думаю, що вона буде точно задоволеною. Це дуже гарно. І так дуже вишукано сформовано. Тобто не лише полунички тут виглядають гарно, а ще і доповнення до них. Тобто тут є і білий шоколад, і рожевий, і ще посипано різними смаколиками. Що ви додаєте туди, розкажіть? Ну, тут ми додавали сердечки, вони це сахарні, украшені сахарные сердечки. Вот. Также сублимированные ягоды, голубика и что еще здесь у нас? Рисовые шарики. А сублимованные ягоды, это что такое? Это высушенные ягоды, то есть из них полностью убирается жидкость, и они полностью сухие. Мы их дробим и посыпаем клубнику. А, тобто це полуничка і ще й посипана полуницею, да, але сухою, да, так? Да, да, да. А ось тут лохина є, я бачу, і її так теж багато, вона, мабуть, прикріплена. І свіженька, можна її просто брати, да, потім, да, їсти, да, так? Да. Ось так це виглядає. Ну, просто неймовірна смакота, так гарно. Все це треба рівнесенько скласти. А яка основа отут всередині стоїть? Це наш секретний рецепт. А, да, секретний, да, рецепт. Також наш, да, маленький, ясно, секрет. Ну, ви цю ось упаковочку, яка є, ви, да, її трошки вищою можете зробити, да, так, для того, все щоб вірно потім видно було однорідну, рівненьку і ось так гарно поставлену полуничку. Чи може бути, можливо, не тільки полуничка, а ще можуть бути банани, так? Ну, да, бананы мы не используем в букеты, это будет не совсем эстетически красиво, но клубника и другие ягоды вполне, можно конфеты добавить, мы когда-то добавляли макаруни, ну то есть на самом-то деле все, что красивое, так точно можно добавить. Угу. Да, те же цветы мы добавляем, да, то есть если человек хочет сделать композицию не только в клубнике, но и в цветах. Вот, а пахнет, это то... же просто неимоверно, да, шкода, еще сидим... запахи не передаются глядачам, хотелось бы поделиться, это просто, ну, неимоверный запах, аромат, а полуничка, яка виготовлена в інших країнах і сюди доправляється, як вона доїжджає? Вона така ж свіжа? Да, вона прекрасно доїжджає. Дякую вам. Все прекрасно доїжджає, вона свіжа, отлично, то есть в этом плані за качество ми можемо ручатися. Угу. Якщо це літо, наприклад, і полуниця може текти трошки, сік витікає, полуничка дозріла, а звичайно ж у букеті хочеться, щоб вона була найсмачнішою, то як тоді бути? Ну, в такому випадку ми рекомендуємо, в принципі, хранити в холодильнике, для того, чтобы она меньше текла. Ну, а также летом мы стараемся, если есть возможность взять импортную, мы берем импортную, чтобы у нее нет таких казусов. Она, то есть, более плотная и... А знаете, часто кажут, что, ага, если это полуниця, яка не у нас вирощена, можливо, її обробили чимось, аби доправити. Чи перевіряєте ви...
ті складові на якість? Конечно, мы в любом случае все проверяем. У нас есть поставщик, с которым мы работаем уже достаточно давно, и мы доверяем этому человеку, и изначально начали работать с ним именно потому, что у него очень качественные продукты, вот, и поэтому мы всегда знаем о том, что мы можем ручаться и за качество нашего продукта, и не переживать о том, что что-то может произойти. Угу. То есть вот даже многие клиенты говорят, что клубника зимой вкуснее, чем летом. Это правда, очень часто такое мы слышим. Потому что она очень сладкая и действительно иногда не имеет смысла брать нашу в некоторых ситуациях, потому что она не будет такой красивой, и часто она не такая сладкая. Вони інакше вирощують? Возможно, у них же постоянное тепло, ну, то есть, если мы возьмем какие-то страны, с которых мы завозим, тот же Египет, в любом случае, там нет такой зимы, которая присутствует у нас, соответственно, совершенно другой климат. И за счет этого, скорее всего, просто есть возможность вырастить, например, наверное, какой-то другой сорт в данном случае, и вот из-за этого она вот более плотная, более сладкая, и даже дольше лежит, в принципе, чем наша клубника. Ну, я можу підтвердити, справді, дуже солодка. Полуниця, надзвичайно смачна. У нас є кислинка. Отак полуниця, яка вирощується з весни і аж до осені, наша рідна, так, вона має кислинку. І вона теж смачна, звичайно, але трошки інша. Тут солодка і, можливо, за рахунок того, що є шоколад іще зверху, то сам такий весь смак, він огортає просто. Дуже, дуже класно. Можна полуницю поєднувати як з шоколадом, з цукром, так і без нього. Чи враховуєте ви інтереси тих людей, яким цукру не можна? Да, обов'язково, да. Это для нас очень важно. Мне кажется, любой человек должен это пробовать. И, конечно, есть люди, которые болеют диабетом, которые ну, просто не могут. Есть те, кто следят и, в принципе, не кушают сахар. Ну, типа на ПП. Угу. Вот, и они хотят его чем-то заменить. Поэтому, конечно, для таких людей у нас есть шоколад без сахара. Он на стеви. И также украшаем мы тогда, в таком случае, именно натуральными продуктами, практически почти такими же, которые есть здесь в вашем наборе, то есть это вот орешки, а также вот, как вот здесь есть, это сублимированная клубника, другие сублимированные фрукты, ягоды, то есть именно натуральные ингредиенты мы добавляем в таком случае для того, чтобы человек мог полностью беспроблемно съесть и также попробовать оценить вкус нашей клубники и понимать о том, что ничего не случится, он спокойно даже при там, диете или при диабете в любом случае может от насладитися цим вкусом і не переживати. А ви знаєте, дівчатка, от справді, коли ти розумієш, що фрукти в шоколаді, можеш собі дозволити, наприклад, так, ввечері, там, коли є час, коли ти можеш взяти фондюшницю, наприклад, так, розтопити шоколад і додати туди якихось фруктів. Чи вийде те ж саме вдома? От ми хочемо порадити нашим глядачам, які, можливо, ну, не мають такої можливості їсти, ну, купити, от, придбати собі, так, вони, може, вдома собі зроблять. Як це правильно робити? Вже з досвідом ви вже знаєте. Я вважаю, що если сильно хочется, конечно, можно. Единственное, что вот даже мы и видео выкладывали обычно, но люди думают, что ой, ну сейчас смакну в шоколад, получится примерно так же. Как часто и кажется, да, что все со стороны кажется всегда очень простым. И то есть какие-то вещи, ну, очень часто какие-то сложные вещи оказываются простыми, а те, которые просты, на первый взгляд, оказываются на самом деле с каким-то своим подвохом. Поэтому это правда. Вот не всегда получается так, как... Ну вот хотелось бы, как на картинке, но если это просто для себя покушать, то это отличный вариант. Вот, угу. Лиза может рассказать, как это сделать. Так, да, вы можете взять фондюшницу, обычно внизу там свечка уже изначально, кладете шоколад в мисочку и добавляете чуть-чуть сливок. Рядки, так? Вершки. Да, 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 да. Добавили чуть-чуть и все это помешали до однородной массы. Когда все растопилось, желательно свечку потушить, чтобы шоколад не перегревался, и макаете, и кушаете. Угу. Ну, у нас якось не так прийнято, але ж в багатьох країнах це страва номер один, смачна і корисна, звичайно. Люди використовують фондюшниці і дуже часто ними так можуть побалувати себе.
я вам скажу так, з свого досвіду, що в мене є вдома, але часу не вистачає, щоб просто отак от сісти родиною чи просто з друзями, з гостями. Ну, це дуже зрідка, коли можна собі це дозволити. Але от я думаю, що сьогодні, якщо наші глядачі нас зараз підтримують, так, вдома можна все це зробити, розігріти і справді трошки покуштувати смачненьким, так? Чому б ні? Ну і, дівчатка, тут ще є дуже багато питань. Як так виходить, що у вас ваша полуничка з виду дуже гарна, що вона охоплена нібито просто таким тонесеньким шаром шоколаду, і ви ж теж її так само вмикаєте в шоколад, і вона така виходить у вас гарна. Це стосується секрету, так? Звичайно. Не хочете розповідати, так? Да, да, все равно какое-то определенное, да, наш секрет, да, без в данном случае без сливок, потому что сливки, они мешают шоколаду застывать. То есть вот в случае, если вы делаете фондю, они наоборот разжижают шоколад, его становится больше, он становится более текучим, он не так быстро застывает. И в таком случае для фондю это отличный вариант. Но как бы в нашей рецептуре мы их не используем, вот, потому что он, сливки мешають шоколаду застивати, ну а далі наші секрети. Ага, так. Ну, я дивлюся, що у вас тут теж є, наприклад, горішки, так? Вони всі приліплені дуже рівненько, охайно. Це ви пінцетиком отак все приліпляєте? Ну, це ж скільки треба роботи зробити над кожною полуничкою, посидіти, щоб це все викласти. Да. Так? Да, абсолютно так і є. Так і є? Да. Да, нічого правда, собі. Просто вже з часом набиваємо руку, приходить якийсь опит, і все виходить краще. І з кожним лучше. Разом смачніше, да, і смачніше, да, виходить. А самі що ви їсте, дівчата? Яка смакота ваша улюблена? Ой, я в принципі обожаю всі фрукти. Я сліджу, от я з тих людей, хто, якщо б я була клієнтом, я б заказала без сахара. Це однозначно. Тому те, що залишається без правильне сахара... Правильне харчування – це, да, ваш варіант. Так, це про мене. Я таке люблю. І от все, що залишається, от весь шоколад без сахара, всі фрукти, я їх утилізую обов'язково. А ви – це правда. А я абсолютно другой чоловік. Еліза у нас дійсно відповідає, так скажем, за ягодну часть, а я більше по шоколаду. Я от тот, хто любить все в шоколаді, шоколадом полі. Ну, вот, пусть не всегда полезное, да, но иногда нужно себя баловать, поэтому вот я больше за эту часть отвечаю, ага, скажем, ну, так. Поки є можливість, як то кажуть, так, ну все ціле, зуби цілі, все нормально, у вас тут більше фруктів, аніж шоколаду, насправді. Да, да, да. Тому можна сказати, що це правильний, корисний продукт. Да. Окрім полуниці, які ще можна фрукти використовувати для отаких гарних, дуже якісних, вишуканих смаколиків, щоб можна було їх теж позаливати? Отак, і, можливо, подати до столу. Я розумію, що не буде так, як у вас гарно, але хоча б смачно. Ну, мені дуже подобається інжир, наприклад, і банани. Це дуже вкусно. Сухий? Інжир можна і вялений взяти, і можна свіжий. І то буде безумно вкусно. Можна ще орешків туди додати, то взагалі. Очень вкусно. Да, это правда. Вот еще мы киви добавляем, какие-нибудь другие ягоды. Это тоже по желанию, может быть, клиентов. Вот как здесь присутствует голубика, также может быть малина, ежевика для украшений. Mm-hmm. То есть, в принципе, на вкус і цвіт. Так, може бути багатий вибір. Дівчатка, я дуже рада, що ми сьогодні змогли поговорити про таку смакоту і порадили, щоб тієї смакоти ставало в нашому житті більше. І так сподіваюся, що приєднуються до нас люди і теж будуть трошки балувати себе смачненьким, бо взимку якраз цього не вистачає. І бажаю вам успіху, розвиватись і далі. Не видавайте свої секрети ні в якому разі. Ніхто нехай не знає, нехай ця смакота буде лише у вас. Ну, а ви, звичайно, ж будете ділитися нею, так, разом з іншими людьми будемо відчувати себе щасливішими. Тож дякую вам, будемо чекати вас ще в нашій студії. Ми зустрінемось за декілька хвилин.